Йой, не буде веде без мене грибаря. Поблудив йому у 3 смереках. Умирав з голоду. Сервус, голодний путьовачу. Здоров? Упозируєш так, гебись давно не їв путьовачу. Айно, нема би да що заїсти. Я мав про тебе прекрасні новини, путьовачу. Достигло є сочне яблочко. Ушитко, що тобі треба, ото просто залізти на мій конар. Айно, добрі. Юй. Щось це було. Нич. Лізь дали за яблучком. Ой, воно стало ще май сочне та й червоне. Упозирує смачно. Давай, від конарикові. Вище. Ого. Лизав би ти губи пес. Йой, перебачте за ваш низ. Мій низ? І це не був мій низ, ти дурню. Ой-ой-ой. А, боже, ти настільки тупий. Яблуко було ілузією обиття заманити. Нащо вам ото? Бо я злий босоркун генію. Хотів їм тя згицкати, ти. Хотів їм тя угицкати. Що? Ну і бо теперка, очевидно, в то нічим уже вчинити. Но живим ти з цієї хащі точно вже не уйдеш. Йой. Цьому селові треба героя. А ти ще що за біка? Ти з нього цідеш сок? Та це просто абсурд. Ні. Чай готовий. Ви, хлопці, обидва я хворі на голову. Якся тепер оберну назад? Будеш доїдати? Ні, не буду.